У 6-й поліція затримала шахрая, який вимагав гроші у своєї знайомої. За попередніми даними, він нібито хотів допомогти чоловіку потерпілої. Детальніше у сюжеті. До відділу поліції у 6-й звернулася 27-річна жителька міста. Вона заявила, що її знайомий вимагає 10 тисяч гривень. За таку суму він зобов'язався допомогти умовно-достроково звільнити її чоловіка з-за ґрат. Але, як виявилося згодом, це були лише балачки. После того, как он последние 3 тысячи отдал, он мне перезвонил, как бы все хорошо, в пьяном состоянии. И я звоню, у него был отключен телефон, я всполошилась, позвонила на тот номер, с которого он как бы звонил мне на Киевстар. И знакомый по пьяни как бы проговорил, что он за мои деньги купил дорогой сенсорный телефон. Полісмени одразу ж зреагували та вирішили затримати шахрая на гарячому. Це відбулося під час передачі другої частини грошей. Як виявилося, затриманий вже встиг витратити першу. Під час проведення оперативно-розшукових заходів і слідчі дії з співробітниками 6-го відділу поліції разом з прокуратурою міжрайонної 6-ї вдалося задокументувати факт передачі неправомірної вигоди і затримати даного громадянина під час отримання зазначеної суми. Наразі затриманому загрожує провести до 6 років за ґратами. Ангеліна Олійник, новини СТС.